Хватить нам Майдані, хватить нам кровопролиття. Чергова революція доб'є Україну. Уже немає запасу міцності. Сьогодні треба не революції, не Майдани, а зшивати країну, об'єднувати країну. І шукати те, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Тому що роз'єднання, чвари, взаємопоборювання, вони приведуть до знищення країни, як це було 100 років тому. Ось у цьому році сторіччя першої української державності відновлення, революції української. Чим закінчилось? Поразкою. Пересварилися. Скоропадський виносив Грушевського, Петлюра потім виносив Скоропадського, потім усі виявилися поза кордона. А гору взяли більшовики. І як наслідок внутрішніх чвар, протистояння, гризні за владу, як наслідок голодомор, репресії, мільйони убитих українців. Оце ціна того, що політичний тодішній клас не здатен був інтереси держави, інтереси нації поставити вище власних егоїстичних інтересів, вище своєї дупи, яку кожен намагався примостити в те чи інше крісло. Сьогодні відбувається те саме. Вони борються за місце на кладбищі. От чим вони займаються. Замість того, щоб витягувати країну вперед, модернізувати її, оновлювати її, робити сучасною. Ілон Маск запускає Теслу в космос. Китайці вже півроку тому запустили квантовий супутник. Зараз випробовують автомобілі без управління людини. Турція колись була в боргах, як шовках, сьогодні ні однієї копійки заборгованості перед МВФ. Польща 3 місяці тому відмовилась від кредиту МВФ 10 мільярдів євро, тому що в них нормальна економічна ситуація. При тому, що поляки, колись моя мама 20 років тому полякам возила труси, носки, чайники, і вони все з руками відривали. А сьогодні вони відмовляються від кредитів МВФ. А ми дороги не можемо відремонтувати. Недавно їхав там від Тернополя до Дубна, чи до Вінниці, чи між Херсоном і Миколаєвом. Доріг немає. Люди вже в космос давно націлилися. А ми досі дороги відремонтувати не можемо. І зерном торгуємо. І хвалимося статусом великої аграрної держави. Із 60 мільйонів зернових зібраних, 40 мільйонів зернових продали. За копійки. Замість того, щоб ставити агропереробку в селі і продавати хлібобулочні вироби, макарони, лапшу, спагетті або хоча б борошно, продукцію першої стадії переробки. Так ми просто зерно продаємо. А потім сюди завозять це і виводять валюту. А українці сидять без роботи, без заробітку.